Я хочу вам побажати здоров'я, любові. Любові багато, багато, тому що ті, хто люблять, ніколи нічого поганого вони не роблять. Бажаю вам бути щирими, щедрими, а головне – щасливими. Любимо вас! Марина компанія з вами! До нових зустрічей! Ми обов'язково ще з вами зустрінемося. І не раз. Дякую! До рана, але ми якось ми не настроїлися сьогодні. Що на біс співаємо? Що на біс співаємо? Урвалася струна? Круто! Добре, тільки при вашій підтримці. Це вже друга пісня на біс, так? Ну, поїхали. Ні, ми так не починаємо. Співати трошки з нами. Що ти будеш банувати? Так ось.